Протистояння України з Росією триває не одне століття. Наш героїчний народ і його полководці уже багато разів доводили, що є господарями на своїй землі. Армія «Інформ» представляє коротку історію 30 збройних конфліктів. 6 серпня 1506 року біля Клецька, що в нинішній Білорусі, армія Великого князівства Литовського розбила кримських татар. Після цього держави порозумілись і уклали союз проти Московського князівства. В лютому 1507 року Віленський сейм висунув ультиматум новому московському князю Василію III щодо повернення земель, втрачених у попередніх війнах. Після його відмови влітку розпочались бойові дії. Литовсько-руська армія напала на Чернігівщину і Брянщину, а кримці – на Верховське князівство. 9 серпня московити розбили татар на річці Ока та перейшли у наступ. Однак їх розгромили литовці після невдалих спроб захопити міста Кричев і Мстислав. У січні 1508 року князь Михайло Глинський, звинувачений королем Сигізмундом І у зраді, зайняв Мозир і Бобруйськ. У березні Глинський налагодив дипломатичні контакти з московським князем Васильєм, який обіцяв прийняти його під опіку з усіма містами, які князю вдасться здобути. Повстання Глинських охопило також і Київську землю. Глинські, які були нащадками Мамая Кіята і володіли майже третиною земель Великого князівства Литовського, хотіли, за чутками, відновити Київське князівство. Проте їхній виступ зазнав невдачі, і вже в липні 1508 року Михайло Глинський, його родичі та прихильники змушені були втікти до Московії. Натомість з Москви повернувся Остафій Дашкевич, який у наступні роки відіграв визначну роль в історії українського козацтва. Влітку 1508 року три московські армії здійснили похід до Великого князівства Литовського, загрожуючи навіть його столиці – Вільнюсу. Облоги Мінська і Орші закінчились для московитів невдачею. Під натиском литовського війська московські воєводи відступили до своїх кордонів. Після цього литовці здійснили похід на Сіверщину, а також захопили міста Білий, Торопець і Дорогобуш. Однак утримати їх не змогли. 8 жовтня 1508 року в Москві було підписано мирну угоду, згідно з умовами якої Москва повертала Литві 6 волостей, що були в неї відібрані, втративши вихід до Дніпра. Також повинна була відпустити полонених, захоплених у цій та попередній війнах. Литва ж погодилась на виїзд до Московії повстанців та їх родичів у обмін на конфіскацію їхніх земель. Але, як відомо, угоди з Москвою не варті й паперу, на якому написані. Василій III уже через 4 роки оголосив нову війну.